Відбулося 58-ме пленарне засідання конференції римсько-католицьких єпископів України. 16 березня спільною молитвою до Божого милосердя єпископи почали зустріч, присвячену нагальним питанням у житті римсько-католицької церкви в Україні. Зокрема, щодо пошуку відповіді на виклики війни. Про це говорив апостольський нунцій архієпископ Вісвальдас Кульбокас. Також українські єпископи мали зустрічі з представниками католицької благодійної організації «Кірхейнот». Вона є основним донором у багатьох соціальних проєктах, які реалізовують римо-католики України. Переважно це психологічна допомога людям, які постраждали від війни, військовим, їхнім родинам, сім'ям, які втратили на війні близьких, дітям-сиротам та інвалідам. Водночас, за словами голови харитативної організації «Caritas Spes Україна» отця В'ячеслава Гриневича, сьогодні ми всі є свідками активного долучання до благодійних проєктів церкви волонтерів, які підтримують і активно допомагають у служінні потребуючим. Але в той самий час необхідно, щоб кожного разу, коли ми хочемо донести до інших правду, яку ми пізнали, ми використовували принаймні три основні інструменти. Перший інструмент – це молитва. Тобто перед тим, як говорити, перед тим, як навчати, перед тим, як когось поправляти, мені потрібно помолитися. Другий інструмент – це смирення. Тобто не показувати, наскільки я добрий, це не є важливим. А навпаки, воно шкодить Євангелію. Мені потрібно бути простим і скромним, щоб бути більш переконливим. Третій інструмент – це мудрість в спілкуванні. Один журналіст якось сказав мені: «Я використовую ті самі слова в одному значенні, а ти використовуєш їх в іншому». Іноді існує прірва між нами та іншими, між нашою культурою та культурою нашого співрозмовника. Ми в Христі, Тобі, Боже, Отче Всемогутній, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава навіки вічні.